До свидання. Наш ласкавий Міша Порошенко попрощався з Росією. Арешти, викрадення, катування. ООН про порушення прав людини в Криму. І ще двоє шпигунів. Нідерландський слід у справі про отруєння Скрипалів. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Мільярд євро для України. Документ про надання Києву макрофінансової допомоги Україна ЄС підпишуть сьогодні в рамках конференції Ялтинської європейської стратегії. Про це на офіційному відкритті форуму заявив Петро Порошенко. За його словами, таку суму домовлено під час минулого саміту Східного партнерства. Чимало уваги президент присвятив гібридній агресії Москви і проти України, і проти світової демократії. А ще застеріг про небезпеку російського втручання в українські вибори 19-20 років, маючи на увазі просування прокремлівських політичних сил. Глава держави зазначив, що курс Києва до Євросоюзу і НАТО означає остаточне розірвання російського вектору розвитку України. Цьогорічний саміт Україна-НАТО підтвердив євроатлантичну перспективу великої європейської країни. І ініціатива зафіксувати курс на НАТО в Конституції – це не лише сигнал суспільству про твердість намірів. Це не лише намір зайвий раз помахати ручкою Москві. До свідання, наш ласкавий Міша, возвращайся в свій сказочний ліс. На закритому засіданні саміту абсолютно всі керівники Євросоюзу твердо наголосили: пане президенте, двері НАТО для вас відкриті. Та ми ніколи не сумнівалися, відверто кажучи. Ми обов'язково цим скористаємося. Ситуація на Донбасі, обороноздатність української армії та співпраця Києва і Вашингтона у сфері оборони. Ці теми обговорили Петро Порошенко і спецпредставник США Курт Волкер напередодні, повідомляє сайт президента. Співрозмовники наголосили на подальшому продовженні санкційної політики щодо Росії аж до повної деокупації української території. Також на зустрічі Порошенко і Волкер порушили питання про енергетичну безпеку в контексті «Північного потоку-2». Один український військовий поранений минулої доби на сході країни. Бойовики 37 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Біля Чермалика і Гнутового бойовики цілили з великокаліберних мінометів. Із БМП атакували біля Кримського і Троїцького. А протитанковими керованими ракетами противник накрив околиці Гранітного. Крім того, по Вдяному окупанти випустили 5 мін калібром 120 міліметрів. Минулося без жертв. Щоденні провокації ворога – звична справа і на західних околицях Донецька. Наші бійці на позиціях біля Мар'їнки кажуть, у такий спосіб противник намагається розвідати вогневі точки армійців. Репортаж Геннадія Вівденка. Ворог і далі відкриває вогонь з піхотних кулеметів по українських окопах. Бачите, вони очікують, стріляють, і вони очікують, що ми дамо вогонь у відсіч. Утім, у наших бійців сталеві нерви. Обдурити себе не дають. Наразі відбулася ротація противника, і прийшли на зміну старим підрозділам нові найманці з Осетії. І одразу почались неприцільні вогневі їхні обстріли наших позицій. За окопами відразу мирні квартали. Навіть неприцільні, але періодичні обстріли – це вже небезпека для місцевих жителів. Били розривними кулями, також це було неприцільно, пролітало вверх над позиціями в мирних жителів, тобто в хати, в подвір'я. Нещодавно вогонь бойовиків дістався і цивільної споруди, що за кілька кілометрів від передової. Уночі великокаліберна куля влучила в будівлю Мар'їнської райдержадміністрації. Працівники кажуть, такого не було ще з 2014 року. На щастя, ніхто не постраждав. На полу пуля валялась, вот, і немножечко підплавився. Провод від комп'ютера. Ну, от так от. Коли уходили з роботи, все було нормально. У цьому блоці адміністрації вже роблять ремонт. Війна під Мар'їнкою триває. Українські бійці під періодичним вогнем пильно стежать за переміщенням ворога. Богдан Вербицький, Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін та Антон Чиженко. Новини телеканал «Інтер» з Донецької області. Місія ООН зафіксувала понад 80 випадків порушення прав людини в окупованому Криму. І більшість з них сталися за останній рік. Жертвами стали 167 осіб, йдеться у звіті управління Верховного комісара ООН. Серед цих епізодів і безпідставні арешти, і викрадення людей, навіть катування. В 11 випадках свавільних арештів і затримань місце перебування людей досі невідоме.
Проект держбюджету 2019 планує схвалити сьогодні Кабмін на позачерговому засіданні. Його запланували на 16 годину. Відомо, що у новий кошторис мають закласти 300 мільярдів гривень на соціальну сферу, 200 мільярдів на оборону і 56 мільярдів на ремонт доріг. Крім того, в документі пропишуть збільшення прожиткового мінімуму, пенсії та мінімальної зарплати. Якщо уряд схвалить усі пропозиції, вже надвечір проект держбюджету внесуть на розгляд Верховної Ради. Це, за законом, має відбутись до 15 вересня. Запобіжний захід міністру інфраструктури Володимиру Омеляну саме у ці хвилини обирає Солом'янський суд столиці. НАБУ звинувачує його у незаконному збагаченні. Детективи стверджують, що урядовець не задекларував машину та будинок. Сам Омелян справу називає сфабрикованою, без жодного складу злочину і пояснює її початком передвиборчої кампанії. На держслужбі Володимир Омелян з 2000 року. За цей час чиновник встиг заробити трохи більше, як 2 мільйони гривень офіційно. Але фактичні витрати міністра лише за період від 2008 до 2015 – 3,5 мільйони. Мова йде про незаконне збагачення та декларування недостовірної інформації. Мова йде про нову автівку, позашляхову BMW X5 2015 року випуску, а також про готівку – 90 тисяч доларів США та 25 тисяч євро. Отже, загальна вартість таких активів на той час складала понад 4 мільйони гривень. Крім того, міністр вніс недостовірні дані до декларації 2015 року. Не згадав про активи на суму понад 3 мільйони гривень. З 2016-го, за версією детективів НАБУ, приховав 8 мільйонів гривень і занизив ціну свого автомобіля «Вольво» удвічі. А ще не зареєстрував будинок на Київщині площею 300 квадратів, земельну ділянку на 210 гектарів і витрати на оренду будинку. Сам Омелян звинувачення на свою адресу заперечує, мовляв, незадекларована машина лежить братові, а ось неофіційні доходи не коментує. Чи брав я хабарі? Чи я маю власні компанії? Чи лобіював я інтереси олігархів на чи приватних компаній на своїй посаді? Чи здійснював незаконні дії? Відповідь однозначно ні. І якби це було, чи мало б хоча б місце, це би було в підозрі, а не те, що мені приписують. Я категорично спростовую всі висунуті мені зауваження і звинувачення. Я буду захищати своє ім'я, честь і гідність у законний спосіб. І я буду вимагати притягнення до відповідальності слідчих НАБУ. Я хочу заявити, що на мене здійснився тиск з боку керівництва НАБУ. Якщо провину Омеляна у справі про незареєстровані доходи доведуть, йому загрожує до 2 років позбавлення волі та усунення з державних посад на 3 роки. У Кабміні відреагували на звинувачення на адресу Омеляна. Там зазначили, що детективи понад рік розслідували справу щодо міністра і не знайшли жодного факту порушення з його боку. В офіційній заяві уряд закликав правоохоронців провести об'єктивне і політично невмотивоване розслідування. А ще висловили сподівання, що дії детективів не нашкодять роботі Міністерства інфраструктури і не завадять його очільнику виконувати свої посадові обов'язки. НАБУ підготувало підозру першому заступнику голови СБУ Павлу Демчині. Йому закидають незаконне збагачення. Мовляв, витрати посадовця не відповідають його офіційним доходам. Детективи виявили, що протягом 11-16 років Демчина придбав і зареєстрував на членів родини майна на 3 мільйони 700 тисяч гривень. І саме законність походження цих коштів викликає у НАБУ сумніви. Там проаналізували доходи і видатки спецслужбовця за весь час його трудової діяльності і встановили, що заощадити таку суму він не міг. У Дніпрі закрили на карантин школу, де масово потруїлись діти. Заклад не працюватиме до 21 вересня. За цей час фахівці мають з'ясувати причину недуги. Поліція також розпочала слідство за статтею «Порушення санітарних правил і норм». Нагадаю, напередодні понад 2,5 сотні учнів 62-ї школи скаржилися на погане самопочуття. У всіх симптоми гострої кишкової інфекції. Що це – отруєння чи підступний вірус, з'ясовувала Олена Мандалюк. У 62-й школі Дніпра на уроки не з'явилося 250 дітей. Спочатку зле стало учням молодших класів. Усіх почало нудити, піднялась температура. Пізніше на погане самопочуття поскаржилися учні майже всіх класів. Забрали після першого уроку дитину, до сих пор йому ще плохо. Уже ситуація трохи улучшається, але йому плохо, у нього слабость, головокружение. Я мама ребенка 3-го і класу. У нас поголовно в класі 18 чоловік вдома були з рвотою.
трое родителей, которые, скажем так, нашли деньги и финансы, которые занялись этим вопросом, сдали анализ на ротавирус. У всех троих он отрицательный. До інфекційних відділень з ознаками отруєння ушпиталило 18 учнів. Усі різного віку. Предварительный диагноз кишечной инфекции с синдромом гастроэнтерита, гастрита. Ну вот кишечная инфекция. Керівництво школи переконує, отруїтися в їдальні діти не могли. Адже серед хворих є й ті, хто там не харчується. Списують усе на ротавірус. Ми повідомили батьків, що, звичайно, лікаря визвати обов'язково, тому що до школи ми будемо приймати тільки при наявності довідки, тому що не зрозуміло, що це за хвороба, що це за інфекція і з чого це почалося. У школі вже провели дезінфекцію. Працює обласна лабораторія. Перевірку почали з їдальні. Поки інформація встановлюється, що кишечна інфекція по первичним. Ну, а там буде видно. Що з дітьми, отруєння чи вірусна інфекція, визначить спецкомісія. Перевірять не лише їдальню, а й класи, де навчаються хворі учні. З причинами такого масового знедужання дітей працюватимуть і правоохоронці. Експерти чекають результатів аналізів. Юлія Касян, Олена Мендалюк, Іван Біленко. Новини, телеканал Інтер, Дніпро. Нашої з вами допомоги потребує родина із Сум. У 8-річної Ксенії вроджений фосфат діабет. Через це життя дівчинки постійно залежить від дорогих препаратів. Нині для чергового курсу лікування потрібно 150 тисяч гривень. Але самостійно зібрати такі кошти рідні не в змозі. З дитинства 8-річна Ксенія мріє стати балериною, але вроджена хвороба фосфат-діабет заважає дівчинці розвиватися і вільно рухатися. Через порушення обміну речовин і погане засвоєння фосфору Ксенія постійно залежить від медикаментів. Наша основна задача – це підібрати то необхідне кількість лікарств і забезпечити дитину тим кількістю фосфору, якого не вистачає їй в організмі. Этот прием препаратов, к сожалению, пожизненный. Мы начинали лечиться с 3 таблеток препаратом фосфора. Сейчас она принимает фосфора 10,5 таблеток. Альфа-Д3Т вона приймає 3 таблетки. Останні 4 роки Ксенія живе за чітким графіком. Півдня дівчинка проводить у спеціальному корсеті, цілу ніч в ортезах, взуті для вирівнювання ходи. Окрім цього, змучена по кілька разів на день приймати препарати, адже без цих заходів користь усього лікування зведеться на нівець. До 16-го року дитина практично вона не росла. У нее были деформированные спинка, ножки. Она была очень вяла, отказывалась ходить. В основном я ее носила на руках. У нас уже есть сколиотическая осанка и усиленный поясничный лордоз у нее есть. Она жалуется, когда устает на боли, на ножках. Наразі запасів препаратів у родини вистачить лише до 10 жовтня. Переривати лікування небезпечно, адже стан здоров'я дитини може різко погіршитись. А часу, щоб закупити ліки, вже обмаль. Що це може бути взагалі інвалідний візок. Тобто дитина може втратити ходу, якщо вірно її зараз не лікувати. Цій дитині лікарня Охматдит може проводити безкоштовні, але досить важливі обстеження, але цій дитині, звичайно, треба ще спільний моніторинг лікарів за кордону. Курс лікування в Ізраїлі коштує 150 тисяч гривень. Таких грошей у рідних дівчинки немає. Втім, батьки сподіваються, що світ не без добрих людей, і їхня донька таки зможе й далі боротися з хворобою, аби втілити власну мрію. Іванна Ілліна, Даніель Косаковський, новини, телеканал Інтер. Допомогти маленькій Ксенії можете і ви. Реквізити банківської картки мами дівчинки і контактні номери телефонів ви зараз бачите на екрані. Більше інформації можна знайти на нашому сайті «Подробності.ua» в розділі «Ми допомагаємо». У Нідерландах затримали 2 російських шпигунів, які намагалися викрасти дані у справі отруєння Скрипалів. Обох вислали до Москви. Цю інформацію опублікували місцеве голландське та швейцарське видання з посиланням на власні джерела. Подробиць не повідомляють, пишуть лише, що сталося це на початку року. Росіяни прямували до Швейцарії, там вони збиралися здобути дані з лабораторії в місті Шпіц, яка, зокрема, розслідує хімічні атаки у Сирії, а також отруєння подвійного агента Сергія Скрипаля і його доньки нервово-паралітичною сполукою «Новичок» у Солсбері.
Ураган Флоренс дістався східного узбережжя США. 188 тисяч будинків у штатах Південна і Північна Кароліна залишилися без електрики. Лагодити лінії електропередач, щойно дозволять умови, вийдуть 20 тисяч людей. В регіоні дощить, узбережжя залило морською водою. Ураган Флоренс послабшав до першої категорії. Швидкість його вітрів сягає 150 кілометрів за годину. Берлін домовився з Римом про повернення нелегальних мігрантів з німецько-австрійського кордону. Угода вже готова, не вистачає лише підписів у керівників уряду, повідомили в МВС Німеччини. Щоб уникнути транспортних витрат на подорож до Італії, урядовець пообіцяв надіслати документ поштою. Процес підписання триватиме кілька днів. Боротися з вірусом Еболи тепер буде легше. Стенфордські вчені розробили для медиків костюм з охолодженням. Система регулювання температури тіла допоможе перебувати в одязі вдвічі довше. Раніше працівники з Конго мали в запасі не більше як півгодини. Далі наставало перегрівання. Науковці працюють над випуском такого костюму для масового вжитку. Ілюмінація на Ейфелевій вежі для принца Японії Нарухіто. Дійство розпочалося під час його виступу у Версалі, вікна якого виходять на архітектурну пам'ятку. На фасаді Ейфелевої вежі упродовж кількох хвилин з'являлися символи японської культури. У Франції Нарухіто з державним візитом. Так обидві країни відзначають 160 років встановлення дипломатичних відносин. Поляк Девід Годжик став першим у світі спортсменом, який виконав четвірку у повітрі на гірському велосипеді. На конкурсі байкерів у Німеччині йому знадобилося 5 спроб, щоб виконати один із найскладніших трюків. 4 рази юнак прокрутив велосипед між колінами у повітрі. Девід каже, після падінь відчуває себе ніби розбитим на друзки. Та смак успіху допомагає йому не відчувати болю. Фермери одного з районів Китаю покинули розводити худобу і стали активно вчитися кататися на лижах. Усе через те, що за 4 роки саме в їхньому містечку пройдуть зимові Олімпійські ігри. І як змінила майбутня спортивна подія нинішнє життя округу. Далі в сюжеті. Зувають лижі та йдуть тренувати клиновий поворот. Саме так проводять своє літо фермери китайського району Яньцин. Відсутність снігу та спека їх не спиняють. Для цього вівчарів є спеціальний зал із величезними лижними схилами. Проміняти овець на лижі вони вирішили неспроста. За 4 роки на схилах поблизу їхнього міста буде зимова олімпіада. Місцева влада заборонила випасати тут худобу, бережуть рельєф ґрунту. Натомість відкрила безплатні курси з катання на лижах. Лан – один із 25 фермерів, які вже продали своїх овець і перекваліфіковуються на лижників. Місцева адміністрація надала нам змогу тренуватися. Ми вже вміємо користуватися сніговими гарматами і триматися на гірських підіймачах. Катаємося на лижах ще не дуже вправно, та це лише питання часу. Крім фермерів, китайський уряд заохочує до тренувань і медиків. Гірські схили – місце небезпечне, тому лікарі повинні вміти надати допомогу за будь-яких умов. Олімпійські ігри пройдуть у нашому місті, тож лікарня надала нам змогу теж відчути себе лижниками, але не задля розваги, а щоб врятувати спортсменів у разі травм. Я 4 роки практикувався, щоб стати хорошим лікарем. Тепер тренуватимусь ще 4, щоб стати хорошим лижником. Сподіваюся, завдяки цьому зможу врятувати будь-якого спортсмена, що потрапить у халепу. Місцева влада обіцяє, тренування не пройдуть дарма. Найвправніші допомагатимуть у проведенні олімпіади, а після її закінчення лишаться працювати на гірськолижних курортах. Вони можуть бути волонтерами, рятувальниками або допомагати спортсменам. Олімпійські ігри – масштабна подія, тут завжди потрібні помічники. Утім, без підготовки їм довелося б нелегко, а після цих тренувань вони будуть готові до будь-яких труднощів. Посилити інтерес до зимового спорту – спеціальне завдання уряду в підготовці до Олімпійських ігор. Китай поставив перед собою мету. Фанатів має бути не менше, ніж 300 мільйонів. Оксана Гашева, новини, телеканал «Інтер». Глобальна науково-популярна конференція стартувала напередодні у столиці. Американські та українські вчені ділилися найновішими відкриттями в галузях клімату, астрофізики, нано- та біотехнологій. А ще влаштували виставку наукових стартапів та винаходів. Катерина Сиривкова усе бачила. Милуватися зоряним небом та водночас вивчати його. Саме для цього молоді науковці із Черкас створили пристрій із назвою «Зорі». Ви берете з собою зорі.
и берете семью и едете на природу ночью. Вот, включаете его, берете телефон, выбираете звезду, планету, космическую станцию, что вы хотите увидеть, и он лазерным лучом показывает на небе этот объект. Лазер зорі б'є майже на 10 кілометрів угору. Проте науковцям ще варто попрацювати над точністю. Берете пальчиками здесь і здесь. А це портативний електрокардіограф. Ще одна українська розробка. Він за 2 хвилини аналізує роботу серця. Люди попадають уже в клініку, коли щось случилось. Очень важно иметь информацию заранее. То есть он обнаруживает начальные признаки изменений в работе сердца, которые еще не проявляются на обычной электрокардиограмме, потому что здесь применен инновационный метод обработки. Результати кардіограми можна не тільки вивчати самому, а й одразу надіслати своєму лікарю. Краще у світі електровелосипеди теж робить українська компанія. Цей двоколісний занесений до книги рекордів Гіннеса. Він може проїхати 380 кілометрів на одному заряді батареї. І це лише частина винаходів, представлених на виставці. Нужно в Украине науку популяризировать, рассказывать о ней понятным языком, потому что наука – это абсолютно захватывающе. И мы ждем, что это как-то вдохновит других людей, и подростков, и студентов, и взрослых людей. Им захочется тоже что-то такое создавать. Поділитися досвідом приїхали найсильніші вчені світу. Майкл Хес працює в НАСА. Його обов'язки – стежити за здоров'ям астронавтів, інженерів та науковців космічного центру. Я розповідав про біологічні та медичні проблеми, з якими стикаються астронавти, і про те, як саме ми обираємо їх для космічних подорожей. Найважливіше для астронавта – бути технічно досконалим, уміти працювати в команді та швидко вчитися. Науково-популярна конференція триватиме сьогодні. Залучать до неї понад 500 учасників. Катерина Сирокова, Богдан Савруцький. Новини телеканал «Інтер». Вишиті орнаменти 1700 року. Жителька Київщини Ніна Федірко відроджує унікальну техніку вишивки. Давніми візерунками оздоблює полотна, сорочки і килими. Знають її роботи далеко за межами України. Анастасія Старовойт познайомилася з майстриною. Благослови всіх входящих в цей дом, окрилі всіх, хто виходить з нього, і дай мир навіки всім, хто в ньому залишається. Цими словами Ніна Іванівна зустрічає кожного гостя у своїй оселі, яка радше схожа на музей вишивки. Сотні полотен, ікон, рушників та вишитих сорочок. І це лише частина. За своє життя Ніна Іванівна вишила тисячі робіт. Частина робіт знаходиться на моїй малій батьківщині у Веприку Чернігівської області, де я народилася. Частина пішла за кордон. До речі, весільні рушники пішли в Китай, Малайзію, Болгарію, Румунію. Польща, Канада, ну, в Ленінград пішли, у Львів. У доробку майстрині 180 технік вишивання. Зубці, козлики, обманка, солов'їні вічка, смарічка, вівсик, верхоплут – усіх не злічити. Особлива гордість – мережки. Крім того, Ніна Іванівна – єдина, хто знає забуті техніки, яким вже кілька століть. Це з альбома випуску 1700 року. 1700-го – це десь 16-те, 15-те, 17-те століття. Це давні візерунки. Там взагалі цікаво робиться з такими переливами, наприклад, листок з таким переливом, не наче чорний кольор, а кажеться, наче сірий, або ось візьміть отой. Там тільки 2 кольори, а кажеться, що там дуже багато кольорів. Грошей за свої роботи майстриня не бере, часто просто дарує. Особливо вишиванку, адже вважає, що вона має бути в кожного українця. А весільні рушники Ніни Іванівни – ціла історія для кожної пари. Я їх ставлю на зелену дорогу життя. Зелена. Тут червоного кольору нема. Зупинятися на життєвій дорозі не можна. Але й трошки є жовтого, вкраплення жовтого. Жовтий кольор означає, у житті бувають всякі перешкоди. Все може помішати, але не треба зупинятися, а йти вперед. За понад 60 років безперервної роботи над вишивкою Ніна Іванівна має десятки винагород і звання заслуженої майстрині народної творчості. Мріє лише про одне – власний музей, який, попри обіцянки, так ніхто й не допоміг відкрити. Жінка сподівається, що тисячами її робіт таки будуть милуватися ті, кому не байдужа народна творчість. Анастасія Старовойт, Юрій Романюк, новини, телеканал «Інтер». Ну, а кому не байдуже, що відбувається навколо, ласкаво прошу до нашого випуску о 17:40. Легкої вам п'ятниці і до вечора.